15 січня поліцейські затримали 35-річного чоловіка, який на залізничному вокзалі в Дніпрі поцупив гроші одного з воїнів АТО. Сталося це днем раніше. На вокзалі зловмисник пред'явив чуже посвідчення учасника бойових дій і завітав у кімнату для відпочинку військовослужбовців. Опинившись біля чужих речей, він помітив у кишені банкноти і вкрав їх. Афериста зафіксували камери відеоспостереження. До цього чоловік уже був засуджений за вчинення аналогічних злочинів, хоча запевняє, що закон порушив уперше. Наразі триває досудове розслідування. Один раз совершив, кажуть, один раз, звісно. До того ви не привлекались к ответственности? Ні. А що вас побудило к этому поступку? Да, я сам не знаю. Ну что, вам нужна ли чем-то? Ну да, денег не было. Пьяный были, не? Нет, редко. Сожалеете о поступке? Конечно, сожалею. По данному факту открыто уголовное производство по части 1 статьи 185 Уголовного кодекса Украины. Данному лицу угрожает наказание в виде лишения свободы на срок, сроком до 5 лет лишения свободы.